Поздравления с Аликанте. Цудовный день, цудовная погода. А може, може лазурове. Може. В Аликанте. Санта-Барбара. Дуже цікаво. Наталі, в очі ноги. Крися в чопечки. Наталі, не присадзай! Не присадзай! А шагом галеранка. Поздравления! Поздравления с Аликанте! Крися, чудово. Холодна вода? Слона то напевно. Так. Ой. І холодна теж. Холодна, сильна. Фріо агуа. Чудово, може. Ленця косна. Бардзо вільна вода. Бардзо. Мені під сонце фільмуєш, то гоже. Так, добре, давай зробимо так, Крисиня. Бардзо зимно, детка вылетела с воды. Але дичи, который дичи, Крисюнечка, день? 11 лютого или 12-го? Мы не лечим одни. Где-то так. О, там паралетни, часов там летаю. Наталья идет там далее. И може, мое чудовное може. Крисюнечка, зараз ты. Дуже люди. Санта-Барбара, очевисте. Очевисте. И то вшиска, але знову то може. Судовне. Лазурове. Може. Знову та чудовна музика, може.
Мої колежанки йдуть. Bardzo taka no, sympatyczna promenada. Nie, to nie promenada, a jak po polsku? Molo. Tam daleko пляжа постигай. Судовна Аліканте. Квітушки в лютому. Фонтани. Це є пляска. О, які джерела. Фікусові. Судовні. С Аліканте. Яка погода? Дійсно у нас 13-го. 13-го. Так. Якісь там польки розмовляють, я не знаю. Направду. Судовно. Як мені тут подобається? Можливо, будемо мешкати тут. По моїй дорозі.